Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекорда. І сьогодні ми поговоримо на тему, яка актуальна для багатьох українців, які зараз у зв'язку з російською військовою агресією перебувають на території Польщі. А особливо актуальною вона буде для тих українців, які мають якісь доходи в Україні. Наш читач прислав дуже цікаве питання. Як мені не влетіти двічі на сплату податків? Живу то в Польщі, то в Україні. В Україні я зареєстрований приватним підприємцем, працюю дистанційно і плачу податки. А в Польщі працюю на піветата. Чи не змусять мене платити одні й ті ж податки і в Польщі, і в Україні? Недавно отримав лист з польського банку, де в мене рахунок, і я отримую польську зарплату. В листі питають, чи я не є податковим резидентом Польщі. Як зрозуміти, коли я стаю податковим резидентом Польщі, що треба робити, щоб мене не змусили платити двічі? Ну, перше, я хочу вам одразу сказати, що двічі одні й ті ж податки вас ніколи не змусять платити. Між Україною і Польщею є договір про уникнення подвійного оподаткування. Тепер поговоримо про податкове резидентство. Що ж це таке і з чим його їдять? І для чого воно взагалі треба? Отже, податковий рік іде з 1 січня по 31 грудня. Для чого нам це потрібно знати? Для того, що існує правило, в принципі, в більшості країн Євросоюзу, це перебування в країні понад 183 дні. Якщо ти в якійсь країні, в тому числі і Польщі, перебуваєш 183 дні і більше, до тебе можуть бути питання з боку податкової служби цієї країни, яка захоче для себе з'ясувати, чи не є ти податковим резидентом саме Польщі, або ти є податковим резидентом України. Проста арифметика, ваші в'їзди і виїзди з території Польщі і повернення назад допоможе вам з'ясувати, скільки часу сукупно ви перебували на території Польщі. Якщо виявиться, що ви перебували на території Польщі понад 183 дні, то, можливо, вас визнають податковим резидентом Польщі. Але це не єдиний критерій, за яким будуть оцінювати служби. Бувають випадки, коли людина перебуває на території Польщі набагато менше часу, але центр життєвих інтересів її знаходиться саме в Польщі. Як це можна зрозуміти? Ну, центр життєвих інтересів – це така сукупна історія вашого життя. Наприклад, у вас є нерухомість на території Польщі, ви тривалий час живете, вся ваша сім'я перебуває на території Польщі, ваші діти ходять в польський садочок або в польську школу, ви інтегровані, отримуєте соціальні виплати, маєте роботу в Польщі. І тоді податкова може подумати, що ви можете бути податковим резидентом Польщі. Якщо ж ви для себе переконані, що у вас є підстави говорити про те, що ви є податковим резидентом України, вам треба це підтвердити. У який спосіб це можна підтвердити? Підтвердити це можна дуже просто. Ви можете отримати довідку про податкове резидентство. Ви її можете отримати у два способи. Перший – це ніжками піти в податкову, замовити цю довідку, написавши заяву, і отримати її. Або зробити це через електронний кабінет платника податків. І в першому, і в другому випадку довідка буде готова десь через 10 днів. І ви цю довідку спокійно можете показати в податковій службі Польщі. І, до речі, цей пан зможе показати її в тому банку, в якому запитують про його податкове резидентство. Для чого взагалі потрібно знати податковим резидентом, якої країни я являюсь? Якщо ви є податковим резидентом України або Польщі, по закінченню податкового року вам треба подати буде декларацію про всі свої доходи. І в тому числі про іноземні. І для того, щоб розуміти, в яку податкову ви будете подавати цю декларацію, вам і треба розуміти податковим резидентом, якої країни ви є. Але в будь-якому випадку, якщо у вас є сумніви з приводу вашого податкового резидентства, я б радила піти в найближчий податковий відділ, де вам пояснять, податковим резидентом якої країни ви є. Як правило, в польських податкових дуже часто є особлива людина, яка роз'яснює українцям всі ці правила і рахує разом з ними перебування на території України. В принципі, там люди дуже доброзичливі і зазвичай допомагають людині зрозуміти, чи є вона податковим резидентом Польщі, чи вона залишається податковим резидентом України. А більше моїх юридичних порад, більше блогів і більше взагалі цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.